Як повернути контроль над особистим життям, якщо працюєте вдома? До чого призводить низька самооцінка? Як отримати задоволення, коли коронавірус приглушив смаки і запахи? Про ментальне здоров'я у наступному сюжеті. Насилля. Пандемія плюс ізоляція дорівнює спалах домашнього насильства. Дані Інституту когнітивного моделювання приголомшують. На 40% збільшилось кількість обращень. Психотерапевт Спартак Субота пояснює, серед жертв не тільки жінки та діти. Зазвичай усі ті, хто має низьку самооцінку. Наша задача, в першу чергу, це робота самооцінки. Чому? Тому що самооцінка є індикатором того, що чоловік дозволяє по відношенню до себе. Серед пацієнтів Спартака багато і тих, хто втратив контроль над своїм життям через дистанційну роботу. Він рекомендує дотримуватися територіальної гігієни. Є і така. Правило просте – не їмо там, де спимо, не спимо там, де працюємо. Дома ми стараємося не працювати, на роботі стараємося не відпочивати, як вдома. Тому мозок має розділяти місце, де ми відпочиваємо, наприклад, кровать, дом, да, там, кухня, і місце, де ми працюємо. Це називається терапія контролю стимулів. В цьому є базова необхідність людини розділяти собственне потребності по містам, де він прибуває. Свої рекомендації психотерапевт надав під час прямої трансляції проєкту фонду Ріната Ахметова «Запитай у лікаря». Щосереди різні спеціалісти розповідають про терапію та боротьбу з наслідками коронавірусу. Відео 30 експертів переглянули уже понад 10 мільйонів разів. Цього разу глядачі дізналися, як повернути смак до життя, коли саме через коронавірус його було втрачено. Це удар, чому? Тому що вкусна їда і хороший запах. Это сильный ресурс для человека. В данном случае мы компенсируем, мы смещаем внимание с обоняния и с вкусовых характеристик на тактильные, например. Ходим на массаж, какие-то физические нагрузки, пение, учить какие-то стихи, потому что мы должны заменить утрату одной сенсорной модальности на другую. Аби зберегти психічне здоров'я, експерт пропонує подивитися на пандемію під іншим кутом, набути нових навичок та вмінь. Тренд ринку праці у майбутньому – навчання протягом життя. Люди часто відчувають чувство вини, коли різко міняють свою життя, уходять з роботи, міняють місце жительства і так далі. Зараз це дозволить огромне кількість безплатних курсів. Чоловік може перекваліфікуватися безплатно, просто було б у нього бажання. Психотерапевт радить не забувати про відпочинок та активний спосіб життя. Тому що чим менше у вас активності, тим менше у вас серотоніна і дофаміна. Чим менше цих гормонів, тим хуже сон і качество життя в цілому. Наталія Лоба, Юлія Міншакірова, Євген Якунін. Деталі.